Як бачите, можна подумати, що Ставчук веде весілля або наречений, але ні. Сьогодні у нас Black Tie, всі хлопці ось такі, дівчата такі самі, тому що сьогодні у нас благодійний бал аукціони з бальних танців, який називається Прем'єр-ліга Києва, Макс Леонов. Ось, я один із ведучих. Взагалі танці любиш? Бальні танці? Думав, що любив до участі в танцях зірками на 1+1. Тому що після того, це 3 місяці найкращих челенджів в моєму житті, але після того, я коли дивлюсь на танці, я навіть не сприймаю це просто як задоволення дивитися, тому що я знаю, яка це титанічна праця людей. І оці маленькі дітки, тому що у нас сьогодні і зовсім маленькі, і дорослі, ти думаєш, йолки-палки, вони там просто пахають по 8-9 годин багато років, а я там 3 місяці походив, щось там з Салемом подергався, такий, в цілому неплохо. Тому не скажу, що однозначно я би повернувся, але так просто оце все, оце ще, це може, ще може, тому так. А перший танець, пам'ятаєш? Перший який? Взагалі в своєму житті. Можливо, в дитячому садочку, мабуть, ні? Була дівчинка Діана в старшій, мабуть, групі. В старшій групі садочка, точно. Садочок, це у нас був спеціалізований для дітей з вадами зору, куди я ходив. Там була дівчинка Діана, яка мені подобалася. І я її запросив на танець. Ось. Але я пам'ятаю, що вона відвернулася і пішла до іншого. До Серьоги пішла! Тому що він тоді краще танцював, ніж я. Обідно. Обідно, звісно. Все життя у мене гештальт не можу закрити, розумієш? Ужас. Скажи, Діана, будь-яка. Якщо ти мене бачиш, так тобі й треба. Заздрі. Заздрі, да. Прикинь, це принцеса Діана. Я такий, хорошо. В цілом, да. Що тобі сьогодні робить щасливим? Проживання кожного дня, тому що з останніх новин вони змінюються кожного дня. І страшно від того, що взагалі відбуває, психологічно страшно. Тим не менше, робить щасливим те, що там на сході і на півдні є наші захисники і захисниці. До речі, тут в танцях сьогодні на турнірі беруть участь дівчатки, які прямо зі сходу приїхали. Даня Салем, який прямо знявся з бойових позицій. І вони ще раз підтверджують, що треба жити тут і зараз. Робити на своєму місці максимум, що ти можеш робити, вірити в перемогу. І наближати її своїми донатами. Здається, це така універсальна формула для того, щоб ми з вами якомога швидше побачили мирне небо і не переживали за все. Я бачила, що ти відкрив свій YouTube-канал. Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея така? Так, канал називається «Мекнув, питайте». Ось, виникла ідея зробити ток-шоу, але не там, де роблять прожарку якусь. Мені дуже подобається така, щоб у нас була атмосфера дуже дружня. Ось. І там я запрошую 2 зіркових гостей, і гості, які там у нас присутні, ми в ресторані такому знімаємо, вони можуть поставити будь-яке питання, і ми не маємо права на нього не відповісти. А слово «мекнув», ви знаєте, «мекнув». Ось, якщо ми не хочемо відповідати, то ми маємо мекнути. Ось, але я не п'ю вже 4 місяці, тому я відповідаю на все і зразу. Ідея прийшла моїй Каті, ось, і вона сказала, давай знімемо. Давай. Перший випуск прям сильно залетів, от зараз другий і третій ми знімаємо, і ще буде багато випусків, тому сподіваюся на те, що вам сподобається цей продукт. Ну ти теж відповідаєш там на питання. На всі будь-які. Можете і поставити. Ти не п'єш. Давай так. Да. Я ж через те, що не п'ю, я маю відповісти на все. Ось тому Ставчук відповідає на все і за все. І користуючись нагодою, я хочу попросити вибачення у всіх українців українок, тому що ви зараз багато новин читаєте кожен день про мене. Я їх не пишу. Я їх не розповсюджую, просто, я не знаю, чого так сталося, але в цілому, ось, я вас всіх люблю, тому привіт вам від Ставчука, скромний парень. Скромний.